майстер-клас від оркестру військово-повітряних сил США в Європі відбувся в обласному палаці культури. Американці продемонстрували нашим музикантам джазові стандарти та поділилися багаторічним досвідом виступів на найкращих сценах світу. Олександр Гордієнко докладніше. З моменту заснування оркестру в 1943 році колектив дав понад 20 тисяч концертів. Особливість музикантів оркестру військово-повітряних сил США в Європі полягає в тому, що під час концертних турів вони дають майстер-класи місцевим музикантам. Візит до Миколаєва американські музиканти розпочали з спільного брифінгу за участі представників обласної влади. Там диригент закордонного оркестру Дон Скофілд пояснив, чому американський колектив розквартирований на території Німеччини. У нас всього 10 оркестрів, які принадлежать ВВС США по всьому міру. Більшість з них в США, але два оркестра вне континента. Майстер-клас від американського оркестру організували у рамках концертного туру «Музика єднає». Це гібридний освітній проєкт, який включає в себе обмін досвідом між музикантами. Как мы к этому вопросу подходим? Это возможность для нас тоже – извлечь какие-то культурные уроки от вас. В майстер-класі взяли участь як різноманітні цивільні міські оркестри, так і військові, а саме оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти та Південної військової морської бази. Спершу військові виступили по черзі, потім обидва колективи почали грати одночасно. Американські гості не втримались і приєднались до виконання маршу. Нам дуже приємно, що діалог між військовими України і Сполучених Штатів Америки відбувається не лише на полігонах військових, не лише під час заходів військового співробітництва, але й от в таких заходах творчих, культурних, коли ми маємо змогу більш тісно і неформально один з іншим поспілкуватися. Діяльність самого ж американського оркестру можна пристосувати до будь-яких ситуацій. Від фонової музики під час виконання офіційних військових функцій до виступів на джазових фестивалях і в концертних залах. Миколаївські музиканти та їх диригенти вислухали поради від заокеанських колег, які в свою чергу також зіграли декілька творів. Ну от в професіональному плані в більшості случаї говорю, дуже цікаво, звісно. Стиль ігри, ми ж, видите, всі граємо їхні мелодії, ми стараємося, але ми ще не прийшли, але прийдемо, мабуть, к этому. Когда-то, може, наші будуть, Україна їздить туди, будемо теж такі концерти давати. Американці нагадали місцевим музикам про джазові стандарти. Миколаївці ж продемонстрували гостям навички адаптуватися до ситуації. І наш рівень був би ще вищий, якщо б у нас такі інструменти були. Ну і вони почувствовали, коли сіли грати на наших барабанах, їх барабанщиці, вони привикли, звісно, к другому. Да, все це обмінюємося опитом, розуміємо. І найголовніше, що побіділа дружба. Попри мовний бар'єр, миколаївські музиканти жваво обговорювали з заокеанськими колегами творчі питання та просто ділилися досвідом. Музыка, конечно, международный язык. Она нас всех объединяет. Все музыканты выступали просто безупречно, особенно солисты. И самое главное, что мы сразу же их понимали, как только они играли. То есть не нужно было даже нам общаться. Музиканти були безупречними. Концерт теж пройшов безупречно. І я уверен, що майбутнє української культури буде тільки процвітати. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки».